Всем внимание, по укрытиям. Вилазки розвідників їхніх, але ми відповідаємо на це, реагуємо своєчасно, не даємо противнику ніяких розвідданих і питаємося пресічі його попитки вести розвідку в даному секторі. На даному секторі у нас лежить завдання недопущення прориву противника уже звільнені міста, де вже люди найбільш почуваються впевнено, починають виходити мами з колясками, а діти з ігрушками гратися в пісочниці і не боятися ніяких вистрілів і взривів.